Після сесії міської ради Дніпра мер Борис Філатов прокоментував поточну ситуацію з хлором. Він заявив, що місто закупатиме реагент не в Аульської хлорпереливної станції, а напряму в Дніпроазоту. За його словами, підприємство підвищило ціни майже в 5 разів. Це вплине на вартість води, але мер заспокоює. Різницю між новим і старим тарифом покриватиме місто. Тобто дніпряни підвищення ціни не відчують. Мы сейчас в обход Аульской переливной станции переходим на прямые договора с Днепроазотом. Мы, Криворожский водоканал, Винницкий водоканал, другие водоканалы. А Аульская хлорпереливная станция, она не будет торговать, особенно от частных, так сказать, компаний, хлором. Она должна в этой ситуации просто-напросто оказывать услуги по транспортировке хлора, потому что у нее есть оборотная тара.